Без вихідних і без свят. Так працюють волонтери. Вони чи не щодня займаються пошуком коштів, збором продуктів та закупівлею обмундирування для солдатів. Волонтерка Аріна з радістю показує німецькі медзасоби. Каже, вони якісні такі, не соромно відправляти хлопцям. Все німецьке, дуже класні всі такі штуки. Mm -hmm. um, я от нашим медикам давала, щоб вони подивилися, якість там вони казали, ну. Класно, просто ми зараз переключаємо всю нашу роботу на весінню форму, на весінні берці і на весінні потреби наших бійців. Сьогодні йде мова про те, щоб замовити тканину за кордоном. І сьогодні Михайло Вітовський, голова моєї організації, веде співбесіду з різними установами, аби почати шити форму тут, суто на наших хлопців з Галицького району. Галицькі волонтери просять долучатись до їхньої справи і розповідають про ту роботу, що зараз ведеться. Потреби бійців в їді не змінюються. І сьогодні ми працюємо над тим, що в селі Тумер будуть запускатися а, виробництво сухих борщів. Люди з захопленням прийняли цю ідею, бо в нас дуже багато збирається таких продуктів, як картопля, морква. Їх туди при сьогоднішніх цінах не рентабельно просто возити. І я думаю, що якщо в Тумері є дві такі сушки. В нас буде одна сушка. То ми вийдемо навіть на те, що будемо відправляти сухі борші просто людям-біженцям, які. Живуть сьогодні в ну, ближчих містах там Донецької та Луганської області. Поки ми розмовляли, уже підвезли сітку, котра має стати весняною маскувальною та весняний варіант берців. Ще одна ідея, яка є у галицьких волонтерів, це створення такого собі міні-музею слави майдану. І АТО залишки від гранат, шумових навіть у нас були досить такі. Неприємні речі, які ми мали потім поздавати. Патрони різні буде створений міні-музей, і, можливо, це і буде стане початком для того, щоб створити в нашому голиському районі потужний повноцінний музей визвольної війни за незалежність України. І... Ми до цього долучимося всіма нашими експонатами. У пункті збору допомоги для АТО збирають і одяг та засоби гігієни для українців, що не покинули своїх домівок на Сході. Тож волонтери просять не залишатись осторонь. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал Раї.